Переможець конкурсу Global Teacher Prize Ukraine 2018 Олександр Жук завітав до Миколаєва, аби поділитися з іншими освітянами своїми авторськими методиками. Познайомив з мобільними додатками для вчителів, що полегшать проведення уроків, та розповів про свою надихаючу історію та шлях до нагороди «Вчитель року». Олександр Жук називає професію вчителя вибором життя, адже до цього пішов іншою стежкою та обрав економічний напрямок. Лише згодом зрозумів, що все життя мріяв працювати з дітьми, тому перевчився та став викладати інформатику. Щоб брати участь у конкурсі «Кращий вчитель», довго сумнівався. Однак для цікавості надіслав свої дані. Усього на конкурс надійшло майже 2000 анкет. Спочатку відбирали претендентів-волонтери, що не пов'язані з вчителюванням. Так сформували топ-50 кандидатів. Згодом вже 6 незалежних освітніх організацій скоротили перелік до 10 вчителів, які вирушили до Львова. Там претенденти вже показували своє вміння, проводили уроки, влаштовували майстер-класи та презентації. І топ-десятка поїхала на випробування до Львова, там, де ми змогли якби показати себе, як ми вміємо співпрацювати, як ми вміємо працювати у команді, як ми вміємо взагалі довіряти один одному і як ми працюємо з дітьми. Працює пан Олександр у Запорізькій школі-інтернаті для діток з порушенням слуху. Аби спілкування було легким та зрозумілим, вивчив мову жестів. Уроки проходять насичено, завжди дослухається до думки своїх учнів та дозволяє дітям вносити корективи в план проведення уроку. Це не є спокійно, це можуть планувати і урок навіть діти, ну, його трансформувати, тому що в них інколи виникає бажання там щось зробити. Ну, а ми сьогодні хочемо там, нам сподобалась та ідея, яку ми робили на попередньому уроці, а ми хочемо сьогодні продовжити. Я кажу, ну, у нас ж інша тема. Як це можна? Ну, якби ти вже розумієш, що тобі потрібно під'єднати, інколи ти його робиш і трансформуєш. Це здебільшого багато інтерактивних вправ, пов'язаних і поєднані, ну, якби такі теми, теми з життя. Що зустрічі з вчителями, які досягли певних висот, мотивують інших освітян, переконаний директор Інституту післядипломної педагогічної освіти Василь Шуляр. Та сподівається, що після спілкування з Олександром Жуком хтось з миколаївських вчителів вирішить податися на конкурс Global Teacher Prize Ukraine. Ми хотіли все ж таки, щоб був новий тип учителя. Учителя, який розуміє різні моделі організації освітнього процесу, розуміє ту систему цінностей, за якою хоче вибудувати своє життя дитина, і допомогти їй оцю ціннісну стратегію вибудувати, щоб він в перспективі став креативним, продуктивним. Багато цікавого семінару дізнався вчитель інформатики пан Іван. Зокрема, про корисні мобільні додатки. Своїм учням на уроках дозволяє користуватися гаджетами та завжди міркує, як краще їх використати в навчанні. Переконаний, що вчитель повинен бути для учня другом. Завжди готов пообщатися з молодими педагогами, тому що цікаво перенять їх опыт для того, щоб себе потім на своїх уроках використовувати. Некоторые вещи уже себе запомню. З новою інформацією поїде до учнів вчителька пані Любов. Ділася, що ця зустріч вже дала їй поштовх, аби ще краще йти до цілей та вводити свої інновації в процес навчання. Зазвичай під час уроків використовує як традиційні, так і новітні методи. Акцент робить на тому, аби привчити учнів до самостійності. У кожного вчителя вже є якийсь певний багаж своїх якихось таких штучок, підходів. І якщо це стосується молодшої школи, то різноманітні ігрові моменти, наприклад, там розбиття на пазли певних правил з техніки безпеки, коли діти складають певну картинку і називають вже це правило, або там знаходження певних клавіш на клавіатурі. Якщо це старша школа, то також намагаємось зацікавити. Вже незабаром Олександр Жук представлятиме Україну на конкурсі вчителів в Дубаях, куди з'їдуться освітяни з багатьох країн. Вікторія Пінчук та Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні».